Вітаю, ви на телеканалі «Правда», тут Львів, і це проект «Квартира на фініші». І сьогодні обговорюємо нову, але важливу тему – тему страхування житла. Тож ми запросили експертку у цій сфері Тетяну Копач. Рада з тобою познайомитися і рада тебе тут бачити. Ірина, взаємно. Дякую, що запросила на таку розмову і на тему, яка дуже важлива для наших українців. Сьогодні проговоримо по тему страхування житла? Так, звичайно. Розкажи нам для початку, як взагалі функціонує оця система страхування житла, як це сьогодні відбувається? В нас в Україні немає обов'язкового виду страхування, так як по страхуванню транспортного засобу автоцивілка є обов'язковою. Страхування житла є добровільним видом страхування, і кожен громадян добровільно собі може обрати, чи страхувати, чи не страхувати. Ось. І на сьогоднішній день попиту такого, щоб там всі 100% українців бігли в страхові компанії придбати поліс страхування, на жаль, такої культури страхування немає. Я саме займаюся популяризацією теми страхування в Україні. Дуже багато про це розповідаю, для чого воно потрібно українцям. І що за рахунок тих страхових програм українці можуть для себе взяти, і який фінансовий свій стан захистити та чому? Ось. І оскільки це добровільні види страхування, вони є пакетовані, людина може собі обрати будь-яке наповнення, яке хоче бачити в своєму договорі страхування, і от саме які види, що туди входить. Так? Це може бути квартира, це може бути будинок, це може бути оздоблення, яке є в квартирі, це може бути рухоме майно, от будь-який там холодильник, мікрохвильова піч, от навіть як є перепади напруги, щось трапляється, це може входити в страхування. Комп'ютерна техніка часто страхують, а навіть розкажу тобі, що страхують сейфи з грошима, в кого вони є вдома. Ага, сейфи. Так. Здавалось би, це теж страхування грошей, але навіть таке страхування теж треба застрахувати. Може входити в майнове страхування оцих фінансових коштів, які зберігаються вдома в сейфі. Угу. Ти знаєш, мені вже цікаво, в мене вже виникло багато запитань, але пропоную ще продовжити нашу розмову за чашкою чаю. Так, давай. Я помітила, що наші українці не всі з довірою ставляться десь до страхових компаній. Чи взагалі це користується зараз попитом? Іра, саме страхування майна на сьогоднішній день не користується великим попитом. Якщо порівняти з ринками європейських країн, от, наприклад, якщо ми навіть візьмемо Америку, так? Бо сьогодні багато про неї розмовляють, про цю країну, то хочу сказати, що 90% американців, в них застраховано абсолютно все. В українців це 10% від всіх українців. Так. А як все-таки обрати компанію? Бо є ж все-таки ті компанії, які десь якоюсь мірою, можливо, і цю думку спотворили про страхування. Чи є в нас недобросовісні компанії? Як все-таки обрати добросовісну? Розповім вам таку річ, що компанії на сьогоднішній день підпорядковуються Національному банку України. Це є контролюючий орган. Дораніше інший був контролюючий орган. Тому за 2024 рік з ринку пішло 40 страхових компаній. Або по втраті ліцензії, або про те, що вони були неплатоспроможними, або добровільний вихід з ринку, оскільки не бачили перспективи свого розвитку в цьому ринку. Тому ринок страхових компаній скоротився в рази і продовжує скорочуватися. Тому, думаю, до кінця року залишаться тільки ці компанії, які у 2025 рік з новим законодавством, яке вступає в нас в дію з 1 січня 2025 року, і має перехідні періоди до 2027 року, щоб привести в стандартизацію європейську всі законодавчі інструменти, залишаться тільки компанії, які добросовісно будуть виплачувати. І не виплачувати просто так чи за якоїсь причини добровільної не зможуть, тому що кожен клієнт зможе написати скаргу в Національний банк України, і там дуже жорсткі методи впливу, штрафи,
і навіть до позбавлення ліцензії. А які види ризиків сьогодні покриває страховий поліс? Я ще додам, що люди не страхуються тому, що в них дуже мало знань до що саме застрахувати, як обрати програму, де можна почитати, подивитися. І через те, і не тільки через те, що компанія може не заплатити, а через те, що вони не знають, яку цінність несе страхування житла для людей, для наших громадян. Які ризики страхують? От дивіться, з таких стандартних набір ризиків це є стихійні явища, град, смерч, буря, ураган. Хто живе особливо на першому поверсі, може затопити, і тоді страхова компанія виплачує по затопленню. Якщо це приватні будинки, часто трапляється, дах знесло людям, ну, найтакі найбільші популяризовані випадки. Пожежа. Тобто в нас горить у Львові щодня щось, ну, не тільки в Львові, в Україні. Тобто щодня щось трапляється. Вибух газу, займання, чи там проводка якась стара, чи ще щось. Тобто щодня є випадки. І мене дивує те, що люди, бачачи ці речі і збираючи, відкладаючи гроші на квартиру, вона недешево сьогодні коштує, чи на приватний будинок, не думають про те, що завтра щось може таке трапитися, і ці накопичені гроші, які півжиття людина собі відкладала, просто раз і немає. Потім такий є випадок розповсюджений – це крадіжка. Крадіжка, грабіж, пограбування. Тобто є люди, які займаються таким промислом. До речі, тільки вчора читала новину, що в нас тут у Львові пограбували 4 будинки. Так. Тому навіть в тому випадку… У мене був такий досвід. Така ситуація, пограбували будинок мого співробітника і до такої степені понівечили майно, яке там знаходилося, що люди тиждень не могли переступити поріг свого дому. От такий збиток коштував 600 тисяч гривень відшкодування. От такий. Винесли все. Людей не було вдома, люди знаходилися на відпочинку. За той час винесли абсолютно все і наробили ще просто шкоди такої вандалізму, можна так сказати. Ось. І як страхується житло взагалі? Так. От є квартира, як її застрахувати? Так? Є конструкція, ну, тобто стіни, сирець, як ми любимо казати. Так? Є оздоблення, тобто яка людина собі зробила ремонт, яку поставила собі плитку, як пофарбувала стіни, яка штукатурка, бо воно все коштує різні гроші. І, наприклад, квартира коштує там 2 мільйони гривень, воно розподіляється там. 500 тисяч на конструкцію, скільки то на ремонт, скільки людина затратила відповідно, і рухоме майно. Все, що знаходиться в квартирі. Тобто людина щось може додати, щось не додати, що їй треба там найбільше застрахувати. От з цього складається такий страховий поліс. І часто ще запитують про військові ризики, чи страхують. Кожна страхова компанія, ну, яка в ринку сьогоднішній день, ну, це теж є певна конкуренція, включив в свої пакети якісь мінімальне страхування від військових ризиків. Хтось більше, хтось менше, ну, про це ще поговоримо. От так формується набір страхування і набір ризиків. Чи дорого це? От, власне, що це недорого. Якби люди знали, що наскільки воно доступно для кожної людини, то кожен би має змогу це страхування зробити. Береться від вартості квартири і також оцінюється, які в квартирі чи в будинку перекриття. Тобто, якщо це дерево, це здорожчує процес. Або взагалі, якщо це дерев'яний будинок, деякі страхові компанії взагалі не беруть на страхування дерев'яні будинки, а ті, які беруть, це тариф там 0,7 до 1% від вартості, ну, будинку чи квартири. Ось. Якого року був побудований будинок, теж береться до уваги. Тобто, щоб страхова компанія має розуміти, який ризик зношення тої самої проводки, якщо це останні поверхи, який це дах, коли він там замінявся, чи якісь ремонтні роботи проводилися. Що стосується новобудов. Дуже частим є випадком, з яким я стикаюся, так? Що от людина в'їхала в квартиру, зробила шикарний дизайнерський ремонт, зараз всі хочуть таких красивих речей в своєму будинку, заплатила за це купа грошей,
І там прожила півроку, а за півроку сусід почав робити ремонт. І посунулася або тріснула на стіні штукатурка від цього, тому що десь там гупали, десь сильно там дрелили. Або будинок дав осадку. І отакі речі теж відбулися в пошкодженні оцього нового класнючого ремонту. Ну, людині, тільки в'їхавши, витративши гроші, треба переробляти цей ремонт, щоб привести його до заїзду. Як тоді? Розумієте? Тобто людина тоді витягує гроші знову і знову робить. Ну, або не робить, живе там 10 років і дивиться, що там тріщина, їй це неприємно. Але ми ж хочемо в приємній квартирі жити, так, і ми ж хочемо комфорту. Ось. І ще такий ризик розкажу, що ми от живемо собі спокійно, і тут гопа, з потолка лиється, затопили сусіди. Це самий найпопулярніший ризик. Самий. А якщо сусіди п'ють, якщо сусіди там недобросовісні і так далі, і вони часто топлять, це неодноразова може бути акція, а в сусіда нема грошей віддати тобі, щоб ти відновив ремонт. Що тоді? А тоді є відповідальність, ну, як якщо застраховане майно, страхова компанія виплачує клієнту і з регресом собі звертається до сусідів. Мають вони гроші, не мають? В судовому порядку щось будуть відшкодовувати, ну, страхові компанії, а людина отримала гроші вже і вже собі робить відновлювальний ремонт. От. І так само сусіди можуть застрахувати свою відповідальність перед сусідами, якщо вони чесні, добропорядочні, але десь там пралка потекла чи ще щось і наробило шкоди, то за такою відповідальністю вони не будуть платити гроші, а це теж заплатить страхова компанія за полісом страхування. Нагадую, ви дивитесь проект «Квартира на фініші» і сьогодні ми обговорюємо тему страхування житла. Тож не забудьте підписатись на наш телеканал, поставити лайк, залишайте реакції та обов'язково пишіть коментарі. Тож, якщо говорити, наприклад, середньостатистично, скільки все ж таки буде коштувати в місяць, так, я так розумію, це рахують помісячно, страхування житла? Ну, якщо візьмемо середньостатистичну вартість квартири, там 2 мільйони гривень, так? Це в рік 1200 гривень річний платіж. І 100 гривень у місяць людина може собі підв'язати карту, наприклад, і це буде не потрібно контролювати щомісяця, як оплатити, або страхова компанія може нагадати, може розбити собі поквартально, може розбити собі платіж попіврічно, як кому зручно, чи за одноразовий платіж. Це доступно у межах чашки кави, ну, можна так сказати, кожному громадянину. І це треба робити. Люди, це необхідно робити, бо щодня щось трапляється в нашому житті. Ну, от, наприклад, якщо взяти пожежу, це дуже також часто, я бачу в новинах, пожежі часто трапляються. Якщо згоріла квартира, скільки це буде коштувати? Наприклад, вона коштує 2 мільйони, так? Скільки можуть її компенсувати, якщо вона застрахувала, ну, не будемо говорити, наприклад, все там, всю там техніку і тому подібне, говоримо про десь стіни, так? Ремонт. Скільки це буде коштувати? У межах страхової суми, в межах оцих 2 мільйонів буде йти відшкодування. Як це відбувається? Так? Страхова компанія запрошує експерта з оцінки майна, і експерт оцінює збиток. Якщо це відновленню не підлягає, людина отримає оцих 2 мільйони. Якщо це підлягає ремонту, відновленню, і власник квартири хоче відновлювати, тоді згідно експертної оцінки страхова компанія відшкодовує ту суму, яку експерт оцінив. І для відшкодування дуже просто, що теж звертаюся до всіх, бо всі думають, що в страховій компанії дуже важко отримати гроші, треба купа документів і так далі. Все можна зробити онлайн. Для цього можна зробити в офісі, звісно, компанії, можна зробити онлайн. Для цього клієнт має подати те, що він є власник, право власності на нерухомість, паспорт, ідентифікаційний код та написати заяву або на сайті компанії, або в офісі страхової компанії з вказанням своїх реквізитів, айбан рахунку, на який прийдуть ці кошти. Це вже якщо страхова захоче виплатити, правильно? А якщо, наприклад, подавати свій там будинок або квартиру на страхування, які там потрібні документи? Теж ті самі. Право власності, паспорт, ідентифікаційний код.
цього достатньо для того, щоб ми могли застрахувати нерухомість. От, наприклад, якщо квартира згоріла і власники житла не мають де жити, чи, наприклад, може покривати страхова компанія кошти на тимчасове житло? Чи є такий, наприклад, вид? Звісно. Страхування – це конструктор. Тобто, за побажанням клієнта, це вже буде додаткова опція, і за неї треба буде трішки доплатити. Ну, наприклад, це буде коштувати плюс 400 гривень до пакету, і тоді вже 1200 плюс 400 вже буде платіж. Тому що є стандартний набір, оцей, що ми розповіли, а є додаткові опції, де клієнт собі може обирати, навіть може включити собі опцію подарунок, що якщо протягом року в клієнта не траплялося страхових випадків, він добросовісний клієнт, страхова компанія може йому проплатити одноразово прибирання клінінгової компанії чи миття вікон. Такий приємний бонус, навіть так. Так, таких багато бонусів є. Пакетованих програмах. А от що найчастіше все-таки страхують і що ти як експерт реально рекомендуєш страхувати? Бо я так розумію, що все повністю, можливо, для когось буде складно страхувати. А якщо, наприклад, по страхових випадках, які вони найчастіше? Так, що страхують? Так. Дивись, от якщо людина бере участь в програмі «Є-оселя», вона зобов'язана мати страховий поліс для того, щоб їй видали кредит. Тобто всі квартири, які йдуть під ЄОселю, вони є всі застраховані, абсолютно. Якщо це фізичні особи, вони, якщо це приватні будинки, от є об'єднані територіальні громади, в громадах є будинки, і люди зазвичай в сільській місцевості обов'язково мають на свій будинок поліс страхування. Хай буде він невеличкий, можливо, не на всю страхову суму, але частково люди це страхують. І найчастіше, що відбувається в сільській місцевості, от, до речі, пожари, тому що є пічки, є старі будинки, де нема там ще новітніх технологій, є печі, які мають здатність займатися. Плюс до того вітер зриває дахи. І третій найрозповсюдженіший, коли в нових будинках стоїть камін і неправильно виставлений коврик під камін. І тоді попадають оці жарини на будинок, можуть пропалювати паркет, а може і бути дійсно велика пожежа з цього. Угу. То все-таки пожежі – це в нас топ-1, правильно? Так, пожежі і стихійні явища в сільській місцевості теж. Може дерево впасти на будинок, таке теж було. Ось, якщо ми говоримо там, в мене був випадок в корпоративного клієнта, це в Буковелі ресторанний комплекс і готельний, і відбувся сув ґрунту, і пів готеля просто поїхало. Ого. Разом з сувом ґрунту. Був дощ, підмив, не було добре укріплений фундамент, і пів готеля опинилося, це такий відомий готель, не буду називати, але опинилося просто... Потребувало відновлення. Але він мав страхування, так? Ну, бізнес більше страхує, ніж фізичні особи. Бізнес страхує свій бізнес. Угу. Так, тобто страхують і теплиці. Люди в нас, наприклад, у Львові вирощують там зелень, наприклад, в теплицях, мають якесь обладнання дороге, яке завезено за кордону. І переживають, що, наприклад, прилетить, особливо в певні райони, де часто в нас це трапляється. А зараз більше почали страхувати, ніж до початку повномасштабного вторгнення? Люди, які розуміють цінність страхування, страхувалися завжди. Людина, яка мала поліс один раз і отримала якісну послугу, вона не перестає страхуватися. Тобто вона з року в рік трапляється, щось не трапляється, вона з року в рік перестраховується, бо вона розуміє, що це їй дає. Яку цінність це дає. Корпоративні клієнти страхували і до війни. Тобто вони заробляють, вкладають туди свої власні капітали. Це дуже величезні гроші, щоб сьогодні мати бізнес великий якийсь і середній. І тому, якщо завтра, не дай Боже, щось, бізнес зупиняється, відповідно, заробляти на цьому вже не можна, а гроші пропали. В тому випадку люди, і багаті люди, наприклад, так, теж мають застраховане абсолютно все. Середній клас, нижчий клас уникають страхування. Чому? Тому що надіються, що
держава, ну нічого не станеться, держава там покриє якісь збитки. Держава покриє, але ну максимум там заміну вікна, якщо там скло десь пішло від якихось вибухової хвилі, так? Але це треба документи здавати, треба бігати по цих всіх інстанціях і так далі. Це дуже довгий складний процес. Ось, думають, що от там благодійні фонди допоможуть, чи там село допоможе, чи там будинок допоможе, скинуться. Ну, люди скинуться, але скільки це буде? Ну, це не буде вартість тої нерухомості, розумієте? А так 100 гривень заплатив, і в разі чогось ти маєш відновлену собі квартиру чи будинок, і це не є великі гроші на сьогоднішній день. Угу. А от, наприклад, в нас ми бачимо зараз і справді багато забудовується районів, новобудов теж багато. Чи є попит на страхування саме нових квартир? Чи от що більше страхують? Десь житлові будинки по, наприклад, селах або десь біля міст чи квартири? Ні, більше біля міст. Так? По селах, так. Люди в селах, ну, може, звикли до такого страхування, тому що страхували це ще до... Тягнеться ця історія з Радянського Союзу, тобто була оранта, є оранта на сьогоднішній день, правонаступник Радянського Союзу, розгостраху. Ось, і люди в селах постійно це страхування мали і продовжують це робити. Як думаєш, що має статись такого, щоб люди все-таки почали довіряти страховим компаніям, почали використовувати цю послугу? Це в нас проблема в малому інформуванні людей, чи чому так відбувається? Бо все-таки десь в Америці тій самі, там навіть питання не стоїть. Тобто там це як звична справа. А в нас якось не проблема доходить. В двох. І в інформуванні населення, і в непрозорості страхування. Тобто люди не розуміють, як їм заплатить страхова компанія. І вони не розуміють, чи заплатить взагалі, розумієш? Тому зараз ми впроваджуємо прозору систему. Людина собі може зайти на сайт компанії або скачати додаток компанії і бачити свою справу, номер справи, що відбувається, які пакети документів зібрано, чого ще не вистачає, що потрібно додати там, і як рухається його справа. На прийнятті рішення, на перевірці безпеки компанії, там, чи на стадії експертизи. Ось, тобто зараз в цих технологіях можна довіряти страховим компаніям, ті, які мають сервіс для клієнта, де клієнт може бачити весь хід своєї справи, це дуже важливо, і мати свого страхового консультанта. От за кордоном як? Є адвокат, є лікарня, є страхова компанія. Тобто адвокат вирішує за сім'ю, сім'я має свого страхового консультанта, фінансового консультанта, вони в них так називаються. І цей фінансовий консультант веде їхню сім'ю, дітей, родичів і так далі, і так далі. Тобто мати свого консультанта – це як теж лікар для сім'ї, де вони можуть добросовісного консультанта, який сам знає, має знання і має що передати, не просто на коліні написав поліс страхування, а той, що розкаже, які пункти входять, що не входять, і який заставить клієнта почитати при ньому цей договір. Бо ми підписуємо і не читаємо. Ми такі українці, що ми от привикли все швидко, ми спішимо, біжимо, гроші заплатили, а там, я знаю, це мій кум там працює в страховій компанії, він мені погано не може зробити. А зазвичай виходить, що може. Може, все може бути. І навіть не злості чи злоби, а з того, що він сам не знає до кінця, що туди входить. Сам не перечитав договір, розумієте? В спеціаліста це брати. Не на дорозі, десь не у невідомих людей, а брати в компанії людей, які ну, не перший рік на ринку, не другий рік на ринку, в яких є історія страхування, так? Ну, які мають там 10 і більше років на ринку, так, що можуть. Це ваговий щось. Фактор, так? Так. Скільки часу? Так. І ти згадувала за ліцензію, чи може, наприклад, клієнт попросити цю ліцензію, щоб побачити, чи справді компанія Іра, може? Це ще набагато простіше. Клієнт заходить на сайт компанії, він бачить не тільки ліцензію, всі ліцензії бачить і всю фінансову звітність компанії, тобто абсолютно в вільному доступі. Статут, всі установчі документи, який фінансовий рік, як компанія спрацювала в мінус чи плюс. Ну, все абсолютно. Тобто перевірити можна, прочитати. Нове законодавство заставило страхові компанії зробити ще прозоріше свою діяльність на ринку. Угу. Тож, з 1 січня 2025 року що саме зміниться? Зміниться закон України про страхування цивільної відповідальності власників транспортних засобів.
І ми маємо шлях до того, щоб всі інші страхування довести до європейських стандартів. Тобто ми йдемо в Європу, тому будемо вчитися як європейці і здобувати цю культуру страхування. Я думаю, це потрібно, бо ми в цьому напрямку рухаємося, тому виходу в нас іншого нема, потрібно все-таки інтегруватися в європейську систему. Ну що ж, я тобі дуже дякую, що ти нам допомогла роз'яснити цю тему, і я думаю, що тема страхування під час війни – це окрема розмова, чи не так? Давай поговоримо, розберемося і в цьому питанні. Тож я тебе тоді точно запрошу ще на одну програму, а глядачам обіцяю, що ми у наступному випуску поговоримо про страхування під час війни, які там є нюанси. Тож вмикайте нас, і ми з вами побачимось у наступному випуску знову з Тетяною Копач.